Казка називається «Сівка-бурка». Було в одного батька три сини – Денис, Степан і Іван. Денис і Степан були вже великі, взрослі сини. Помагали батькові, сіно косили, дрова рубали, поле орали. А Іванко вже був малий, на печі сидів. Ну, подросли вже вони, ті сини повиростали. І робили, працювали. І от пішла весна, а Іванко цілу зиму, літом гуси пас, а зимою на печі сидів. Ну, пішла весна, зорали поле, посіяли горох, горох зійшов, такий зелений, хороший. І одного ранку батько приходить і каже: знаєте що, хлопці, у нас хтось горох їсть, хтось прибав горох. Треба, коби те сторожували. І так, на ніч, на другу ніч, батько доставляє старшого сина Дениса. Ти будеш тепер сторожувати горох. Ну, батька тоді слухали, повинувались батькові сини. Пішов він тоді Денис сторожувати. А натомився за день, замучений був. Ходив, після сів коло хлива, коло стени, і заснув, і проспав всю ніч. Приходить батько рано, каже: горох поїдений, як ти його планував? Який ти тут сторож? А я, батько, втомився, я не здужав, я заснув. Все, на другу ніч другого сина, Степана, послав. Той Степан вже ходив, кругом того поля ходив, довго ходив. А потім все-таки підійшов до стожка, до сіна. Сів. Напала на його така дремота. Ні, я не буду спати, не буду, ні. Всьому заснув. Заснув, всьому не планував. Приходить батько рано і знов кричить: що за такое, горох поїдений, як ти сторожував? А Іванко злазить з печі: на гету ніч я пойду сторожувати. Всі: га-га-га-га, ти з печі не злазиш, ти горох упильнуєш. Пильную, все. Ну, пішов, вже вечір, смерть, всі полягали спати, Ванько обувся, шоботи, наложив пінчака і пішов сторожувати горох. Ходив кром поля, ходив, підійшов до копиці сів, ага, сон бере. Ні, не буду сідати, я допильную. Пішов, ходив, потім сховався за хливом і чує щось таке: шум. Що таке, хтось іде? Він сховався і дивиться. А що підходить кінь золотогривий, такий конь здоровий, жеребець з золотою гривою. Підходить, той Ванька підкрався помаленьку, хвать його за гриву. Трррр, стий, до чого ж ти прийшов? А той кінь оглянувся і каже: ти мене не чіпи, я тобі пригоджуся. Ти його не кажи нікому ниць, і мене не чіпи. А той Іванька каже: ну, а чим ти мені пригодишся? Каже: послухай, хутко буде царова дочка замуж виходити. І буде об'явлення вішати, женихів вибирати. І ти ну мовчи, нікому не кажи. Твої брати теж поїдуть. Ти побачиш, як вони будуть забиратися, як вони будуть поїдуть. О, то тоді вийде до лісу, свиснеш. І скажи: сівка-бурка, стань передо мною, як ліс перед травою. Я прискачу, чи на мене заскочиш, я тебе завезу до царової дочки. І будеш, вона тебе вмеже за жінка. Женися на їй. То Іванька: о, то добре. Ну ти гороху не їж більш. Ні, все, я йду в ліс, мереш йти спати. Що договорили сівки і бурки, ну, кому не кажи, все. Тайна. Все, Іванко прийшов, роздівся, заліз на піч. Батько встає: спить, Ванька хропе на печі, но ноги торчить з печі. О, каже, як він горох пильнує. Ну, то такий ти сторож. А той Ванька з просонку: а я допильнував, іди побач. Ага, пішов батько, походив кром гороху. Правда, не поїдений горох, допильнував.
І все, і з того пору, з того часу, більш до гороху ніхто не приходить їсти. Ну що, ну Ванька мовчить, нікому ні слова. І тут об'явлення, всі стали говорити, всі, такого-то там дні, такого-то там числа. Об'являє царова дочка, всіх приглашає кавалеру з усієї околиці, всі бігом до лісу. І зайшов, свиснув, і каже, сівка, бурка, стань передо мною, як ліс перед травою. І тут той сівка прискакав і каже, ти в одне вухо влізь, а чи з друге вилез. І той Ванька раз йому в одне вухо вліз, чи з друге вилез, і зробився хорошим кавалєром. Крайній мірі, такого всі околиці не було ніде. Ну, а тепер каже, заскакуй мені на спину і поїдемо. Заскочив на спину, і той сівка поскакав галопом. Ванька наспіває держитися усієї сили за гриву, щоб не впасти. І прискакав у царський двір, там уже повно-повно коней на конях, і возами, і бричками, і там хлопців всяких різних, повно-повно. А та дочка царова на третьому етажі, на балкони, вийшла красавиця, вбрана, розукрашена, і вибирає вже, котрі понравиться їй кавалєр. Як тільки Іванка прискакав на тому коньове золотогривому, а та дочка сказала, о, гетой буде, ні жених, на Ваньку показала. А той сівка-бурка, хопа, і заскочив на третій етаж на балкон до її, з тим Ванькою. Заскочив, ну, поздоровалася, познайомилася і наложила йому кольцо золотої на палець, та царова дочка Ваньки. Наложила йому кольцо золотує, і тільки наложила, і той кінь, сівка-бурка, хопа з того балкона на землю і погнав з тим Ванькою, і втекли. Тут та царова дочка кричить, ловіте його, ловіте, ловіте, ловіте. Хто його зловить? Він так поскакав, що хто його не зловить. І приїхали на місце до лісу, і на Ваньку каже, вона шукатиме тебе, кінь. Шукатиме тебе, то ти не відказуйся, прийди до лісу і скажи, сівка, бурка, стань передо мною, як ліс перед травою, я тебе завезу до її. Що, побіг у ліс, а Ванька пальця зав'язав латкою, щоб не бачили, що кольцо там у його золотоє, і прийшов до хати і на піч. Що, то нічого не знає. Ну, приїжджають Денис з Степаном. Приїжджають, батько вже розказуєте, що там, що там. О, що там було, було, якийсь я приїхав такий на такому коневі золотогривому, да й понравився їй тій царській дочці, да вона його позвала, да він заскочив на балкон і кольцо йому наложила. А він втік, його ловили, ловили, зловили його, і хто не знає, що там буде далі. А Ванька слухає на печі. Чить. Ну, пройшло кількось там часу, і вже та дочка посилає слуг, щоб знайшли його, того жениха. Прийшли ті слуги в їхнє село, питають хлопців тих, чи були, чи їздили. Ну, їздили, були. Чи вам кольця не подарила нікому? Ні, нікому не дарила кольця. Прийшли вони в хату до їх. Дивляться, а чи ще у вас є хлопці? А батько каже, а гандово на печі. А він що їздив? А ну куди? Він спеши не зладить. А вдруг? Давай, ну злазь. На того Ваньку. Зліз. А що тебе на пальцеві там зав'язано? А батько каже, да вліз, а куди хош, десь окалічився, то вліз. Давай. Розв'язує той Ванька, зміло так розв'язує пальця. Кольцо золотує. Точно він. О, каже, нашли. Нашли, кого кольцо золотує. І все, написали там йому, написали його там і фамілію, все записали. І ти должен явитися немедленно до царської дочки. Він кивнув добре. І тут ще вони не одійшли від їх від хати, він хоч і побіг до лісу і сказав, сівка-бурка, стань передо мною, як ліс перед травою.
І той сівка прискакав, той Ванька в одне вухо вліз, і друге вилез. І зробився кавалєром хорошим, очі заскочив на того сівку і погнався. Приїхала тієї царської дочки, вона познала його, ну, правда, все, повела його за руку, повела його у той царський дворець, а сівка-бурка іщез. І прийняла того Ваньку, і став він її мужиком. І поженилися вони, і тепер живуть, поживають, мед, вино п'ють, і гора, і біди не знають. От така сказка.